Куди піти і що подивитися в відкриття турсезону у Кам'янці, як завжди, за насиченою програмою. Кожен куточок старого міста вабить туристів по-своєму. Цьогоріч усіх знайомили з історією «Квітки на камені». 10 майданчиків від культури Трипілля до сьогодення. Тут не просто розповідали про те, як велося кам'янчанам в минулому. Навчали стародавнім ремеслам на практиці. Ми почали з найпростішого – ляльки-мотанки. Кожна лялечка має мати голівку. Тож робимо голівку, замотуємо. Обов'язково, знову ж таки, хрест на грудях, який до нас прийшов ще з Трипілля. Історичні майстер-класи – обов'язкова складова цьогорічного турсезону. В міській адміністрації кажуть, їх робили з особливою метою – дозволити кожному через атракції пройти Кам'янцем крізь віки. Ми розуміємо, турист їде за враженнями і найкраще запам'ятовується те, що ти пережив особисто. Але разом з тим, відчуваючи це, турист розуміє, наскільки багатогранним і багатим на історію є Кам'янець. Історія Кам'янецького краю справді багатюща. Якщо обійти усі майданчики, можна збити ноги. Утім, це того варте, адже скрізь на вас чекають ось такі приємні подарунки, зроблені власноруч. Якщо ж поробки не цікавлять, можна долучитися до спорту. Туристичними стежками цьогоріч змагались велосипедисти. Найменшому – 5, а найстаршому – за 60. Вік не має значення. Головне – любити спорт. Ми живемо велосипедами. Це наше життя. І Кам'янець. Краєвиди бомба – наше краще місце. Знаєш, що всі друзі з Києва сюди приїжджають кататися. До речі, кататися туристичними стежками у Кам'янці-Подільському відтепер можна й електрокаром. Екологічно чистий транспорт – цьогорічна новинка турсезону. Працювати ми будемо з 9 ранку до 6, до 7 вечорі, але ваші електромобілі мають дуже гарну підсвітку, тому ми думаємо, що для пар, для молодих людей, які будуть прогулюватися по старому місту, це буде цікаво і романтично. І ще одна приємність для туристів, щоправда, одноденна – безкоштовні кекси. Понад 3 тисячі штук солодкої випічки склали у смачне панно – відображення старої фортеці. Половину роздали на місці, а половину відправили на схід – для бійців АТО. Кожен кекс у окремому пакуночку, розмальованому дитячими руками. Я малюю нашу фортецю і також напишу побажання нашим солдатам, щоб вони повертались живими. Це саме головне. Ось у таких з любов'ю розфарбованих пакуночках часточки солодкої фортеці відправляться на схід. Дух патріотизму, переконані кам'янчани, невід'ємна складова духу самого міста. Відтак і на відкритті турсезону оминути увагою тих, хто боронить державні рубежі на сході, було б неправильно, не по-кам'янецьки. Я бачу, що просто з кожним роком відкриття туристичного сезону набирає обертів, свято стає більш масштабним, задіюється більше учасників, більше людей, тим більше зараз такий час, коли наші хлопці воюють на Донбасі. Це таке місто, якби і студентське, і туристичне, і тут завжди патріотів дуже багато. Зараз всі за наших хлопців переживають, моляться, в церкви ходять, свічки ставлять. Не перейнятися місцевим духом патріотизму не змогли і гості. Кажуть, про українське свято на відкритті турсезону і для держави, і для людей – справжня необхідність. Ми потрібно для всіх людей, щоб в цій країні всі цінували кожну частинку свого місця, де вони проживають, і були найщасливішими і найпатріотнішими людьми своєї країни. Я люблю Кам'янець. Україна єдина! Оксана Чушкіна, Ілля Васильєв із Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.